Перезавантаження банківського ринку України дозволить відновити кредитування малого та середнього бізнесу. Це основна тема конференції, участь в якій прийняли високопосадовці українського та європейського рівня. За останні три роки відбулось очищення банківської системи. Ліквідність кредитно-фінансових установ регенерована. Про це заявив голова правління Ощадбанку. Однак, незважаючи на поновлення кредитоспроможності та встановлення відсоткової ставки співвідносної з європейськими, постала нова проблема. Банки-кредитори не можуть знайти потенційно платоспроможного позичальника в Україні, а закордонні позичальники з нашими установами працювати не хочуть. Президент Європейської бізнес-асоціації пояснив, чому. Основна проблема – це проблема з верховенством права, це корупція в судах, правоохоронних органах. Там ситуація останні 3 роки, останні 25 років особо не улучшилась. К сожалению, ті займщики або ті партнери, которым репутация не так важна, им дешевле инвестировать во взятки в правоохранительных органах или судах, чем возвращать кредиты. Початок активного інвестування та поява на вітчизняному ринку потужних партнерів зі Старого світу можлива лише за умови реформування судової системи та повної її прозорості. Шахраї, які не повертають позики, повинні нести повну відповідальність за свої дії. Тільки за цієї умови ринок повноцінно запрацює. Якщо ви покинетеся закону України, привести до відповідальності, наприклад, власників банків за шахрайство дуже складно. Це можливо, але дуже складно. Є питання компетенції правоохоронних органів, є питання компетенції в цілому країні. Отже, поки в Україні не відбудеться очищення судочинної системи, очікувати на суттєву співпрацю з міжнародними інвесторами не варто. Зникнення з мапи ненадійних банків не дає гарантій того, що залишились лише перевірені кредитори. Перш за все, потрібно навести лад у законодавстві, а вже потім можна очікувати на увагу від потенційних партнерів з міжнародного ринку.